Одна з найбільш очікуваних українських кінопрем'єр з'явилася на великих екранах кінотеатрів. Українська пригодницька комедія «Я, Побєда і Брилін» за одноіменною повістю Кузьми Скрябіна. Подія відбувається на початку 90-х. За сюжетом, звичайний хлопець, музикант-початківець Кузьма, за 3 дні до запланованого концерту вирушає зі своїм другом Бардом до Берліна на Старій Побєді. Там він хоче обміняти раритетну автівку на омріяний 600-й «Мерседес» у відомого колекціонера. Головну роль у фільмі зіграв актор Франківського драмтеатру Іван Бліндар. Ми не хотіли показати живого там Кузьму, бо це нереально, Кузьма один. І копіювати його немає сенсу. Це одна така людина прекрасна, яка була дана на цій землі. І я дуже дякую Богу, що так сталося, що він народився в нашій країні. І його творчість приносить освіченість наступним поколінням нашим. За словами Івана Бліндара, знімальна група над фільмом працювала близько 2 місяців. Знімали кінострічку у Львові, Києві та Берліні. На роль Кузьми затвердили його не зразу. На початку липня, в 20-му році, до мене зателефонувала Марія і каже: «А ти можеш приїхати?» Я кажу: «Ну, до Києва, я у Франківську собі гуляв». Кажу: «Куди приїхати?» Вона: «Ну, в Київ, на кастинг». «Який кастинг?» «Ну, на «Я, Побєда і Берлін». Кажу: «То там вже хтось затверджений». «Ну, там є свої нюанси». Я сказав, що так приїду, але навіть не подивився, типу, чи є квитки до Києва. І відкриваю просто зразу після дзвінка додаток цей «Укрзалізниця». Дивлюсь, останній квиток, плацкарт біля туалету. Ну, господи, як це пережити ці 9 годин. У фільмі Кузьма обіцяє своїй коханій дівчині Барбарі повернутися додому на крутій тачці, а хлопцям із гурту обов'язково встигнути на виступ. Але вже з перших хвилин подорожі стає зрозуміло – усе йде не за планом. Цей фільм про ставлення музиканта, пошуки себе, дружбу та шлях до мрії, сповнений шаленими пригодами. Що це? Це техпаспорт. Сам казав, треба бути на розслабоні. Дівчину Кузьми Барбару зіграла уродженка Тернополя Марія Ступник. Нужиті головні актори, стрічки Іван та Марія, також закохані. Тож бачили усі хвилювання та відповідальність поза кадром зйомок. Іван потім поїхав в Новояворівськ. Це якраз був день міста в Новояворівську. І він поїхав, там зробив свій власний ресерч, походив по всіх містах, де там був Кузьма, порозпитував людей. Навіть потрапив в під'їзд, в якому жив Андрій. І потім ще треба було схуднути, тобі дуже сильно. Окрім цікавого сюжету, фільм насичений піснями Скрябіна. Спеціально для кінострічки відомі українські виконавці переспівали 16 пісень Кузьми. Творці наголошують, що це не документальний фільм біографії, а художній твір. Також він має важливу соціальну місію. Частину прибутку від кінотеатрального прокату перекажуть у фонд Скрябіна для допомоги захисту нашої держави.